Справа в тому, що я його навчився співати по-українськи. Нелегко, але просто. Я вам раджу, хто буде працювати з іностранцями, чи українську, чи руську пісню, пишіть йому латинськими буквами, він читає своїм алфавітом і зразу вимовляє по-українськи. Хоч сказав, що не гірше від Азарова вимовляв по-українськи. Файно, обай, тот і тот. Ні, то чого? Можна імітувати думку.